Ігнорують носіння маски чи респіратора у громадських місцях чи місцях великого скупчення людей. Набиваються у громадський транспорт у години пік та збираються великими компаніями. З пом'якшенням карантину, каже Вікторія, все, що залишилось від нього, як нагадування, це лише маски на підборідді у незначної частини містян. Тож, зважаючи на ріст захворюваності в регіоні, каже жінка, можливо, що послаблення було введене зарано. Дуже мало людей в масках зараз, особливо. В транспорте очень много людей. Я себя защищаю, вот и маска, естественно, моем, чистим, все протираем и тому подобное. Я, так сказать, в зоне риска, поэтому, конечно, стараюсь поменьше общаться. За інформацією Харківського обласного лабораторного центру, станом на 4 червня в регіоні зареєстрували 34 хворих на коронавірус. Це мешканці Харкова, Дергачівського, Первомайського та Харківського районів. Госпіталізовано 205 пацієнтів. Одна людина підключена до апарату штучної вентиляції легенів, шестеро – на кисневій масці. Ще двоє пацієнтів померло – 73-річний харків'янин та 70-річна мешканка Чугуєва. Обидва пацієнти мали супутні захворювання. Таким чином, Харківщина знову опинилась у списку областей лідерів у розповсюдженні коронавірусу за останню добу. Можливо, це зв'язано з тим, що велике кількість пожилих людей направилось в Святогорську лавру святити Пасхи. І зараз якраз пройшов інкубаційний період і, відповідно, новий сплеск заболіваємості. А може тому, що люди розслабились і десь нарушають режим карантину. Незважаючи на послаблення карантину, більшість людей кажуть, як і на початку його введення, намагаються слідкувати за здоров'ям. Разом з тим не виключають, що хворих може бути більше, але частина з них хворіє у легкій формі. Мені здається, що все одно це не так, як ми все одно правду всі не знаємо. Все одно від нас половина скривається. Я живу на другому, на Роганському жив масиві, у нас придержується, мабуть, процентів 70. Населения нашего района. Иммунитет у людей выработался. Много пассивно переболели, видимо, уже. Среди моих знакомых заболевших не было и нет. Поэтому, как бы, мне кажется, это больше слухи. На самом деле, делаются ли эти тесты, тоже неизвестно. Поэтому. Мне кажется, это больше как бы раздуто на то, чтобы люди немножко себя берегли, защищались и так далее. Ну, мы себя как бы стараемся защищать, обрабатываем руки. В общественных местах носим маски. За весь період фіксації COVID-19 в області підтверджено більше 1000 випадків інфікування коронавірусом. З них 535 пацієнтів одужало. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.